Дівчатка, привіт. Дощовий день суботи. Прийшла я вже з роботи і буду приступати до зйомок відео. Я вступила в СП «Осіння капсула» і будемо в'язати капсулу на осінь. Закриваю вікно, бо прохолодно. І звернула увагу, як міняється все навколо. Ось донедавна просто була така зелена трава, все розквітало, буяло. Зараз вже ось тут у мене бузок міняє листя. Вже дійсно скоро-скоро осінь, дівчатка, і нам потрібно вже готуватися до нашого осіннього сезону, діставати свої запаси пряжі, робити ревізію, дивитися, що потрібно нам докупити, дозамовити, бо саме час дозамовити, можливо, на деяких сайтах є знижки на зимову пряжу, буває таке, то нагадую вам, що скоро осінь і зима не за горами, можна вже починати готуватися до осені і готувати свої запаси пряжі для нових проєктів. Так от, дівчатка, бо планів купа, уже я записую, в мене є спеціальний блокнот, який я записую вже з часу ведення каналу, в мене він третій вже помінявся, спочатку я писала процеси, пряжу, все, деякі, потім окремо в мене були плани на в'язання, потім все перевелося в один єдиний, потім забуваю писати, ну, вирішила, що потрібно його все якось організувати, бо можеш забути. Прийшло натхнення, придумав, вже й пряжу придумав, потім десь відволікся, забувся, що хотів з якої пряжі, ця ідея втекла, а тут відкриваєш свій записничок і бачиш свої плани, і бачиш те, що ти хотів. Так от, я зробила такий свій запис планів на осінь-зиму. Добре, що вони в мене співпадають з моїми СП, в яких я буду приймати участь. Я приймаю участь в СП «Кольоровий рік», приймаю участь в СП. Сьогодні буду знімати вступне відео до цього СП «Капсула на осінь». Вже говорила я вам спочатку відео в цьому включенні. І буду ще приймати участь в СП, яке стартуватиме 1 серпня, хто ще не знає, хто не долучився, бо, виявляється, не знали, дівчатка, я запрошую всіх, хто чує цю інформацію, просто в'язалочок, просто дівчаток, які є в них сторінки в Інстаграм чи Ютуб-канали, просто глядачі, давайте будемо разом в'язати. Це будуть наші бебі-старти. В'язати для діток, для великих, для маленьких. Основна така умова цього СП, що була зв'язана одна річ на благодійність. Хочу запросити моїх дівчаток, знайомих рукоділочок, які не ведуть канали. Давайте будемо в'язати. Присилайте мені фото, я з радістю виставлю в своєму відео і поділюся з вами, з нашими глядачами, тими готовими роботами, що ви, дівчатка, зв'язали в тематиці дитячого в'язання чи осіннього, теж осіння капсула, то в'яжіть, фотографуйте, присилайте відео в Інстаграм, не відео, а фотографії. І я з радістю вставлю відео, щоб показати своїм глядачам, можливо, надихнутись, можливо, теж хто захоче зв'язати щось подібне. Бо так як мене захопив бабусин шестикутник, як вірус, дівчатка, не можу зупинитися, поначинала ще 3 процеси, ще 3 кардигани буде, я вам вже говорила у своєму минулому відео, бо це такий великий простір для творчості, можна зробити і такий комірець там, шалеподібний зв'язати, просто без комірця, з V-образним вирізом. Можна зробити філейним в'язанням оцю планку на кардигані. Я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю. Бо показую дерева, говорю про кардиган. Ну, в нас логічне мислення працює у в'язалочок, то я думаю, ви знаєте, про що я.
Так от, поділилася з вами своїми думками. Час іде, вже у мене 16:15 майже. Потрібно мені прискоритися і знімати. Приступаю до зйомок. Ну, ви це побачите наперед, чим цей мій влог. І покажу вам у цьому відео мою готову роботу. Я надіюсь, що вона в мене вже буде готова на цьому тижні. Можливо, серед тижня вийде це відео. І я поділюся з вами моєю готовою роботою, моїм топом, футболкою із пряжі Нако Венус, пряжа типу фламбе чи фламе, якось так скажімо. Все подобається, ця готова робота вже буде. І в мене залишиться далі недов'язані дві готових роботи із тижнів стартів, які ми започатковували з дівчатками. Залишиться коралова футболка регланом погоном і залишиться кардиган бабусиним шестикутником із пряжі букле коричневої. Ну, вона обов'язково дов'яжеться, ці всі речі обов'язково дов'яжуться. Можливо, на трішки вони в мене відкладуться, бо вже, повторюся, з понеділка вже, з цього понеділка будуть старти. Осінні капсули будуть окремі відео по цих процесах, то в мене буде основне такий упор на в'язання цих речей. І з 1 серпня, вже тут не за горами, теж дитячі в'язання, то будуть і дитячі в'язання. То ці речі, ну, якби мені не хотілося, відкладаються на той час, поки я буду приймати участь в цих СП. Пов'язувати, звісно, буду, просування будуть. Буду показувати вам ці процеси у влогових відео, ось таких, як оці мої влоги. Все, дівчатка, наговорила з вами майже на 7 хвилин. Пішла я знімати, бо час іде, бо дуже зараз так довго обробляється, довго завантажується, а там вже і вечір. Хочеться, щоб усі подивилися мої старти. Запрошую до перегляду цих відео про наші старти. Дівчатка, готова і ця ковтинка з пряжі Нако Венус. У мене ось таке плече тут приспущене, реглан погон, пройма оброблена резиночкою, тут 3 ряди, 4 десь. І низ теж резиночкою. Закінчувала максимально. У мене залишився маленький такий клубочок пряжі, чому я, ну, дуже задоволена. Можна було б ще дов'язати, але вже почала резинку робити. Я вирішила перестрахуватися, щоб мені вистачило. Бо знаєте, що при в'язанні останній ряд закриття бере багато петель. Ось. Задоволена я своїми результатами. Зараз відправлю його прати, відправлю у пральну машинку нещадно, щоб так воно випралося трішки. Може, оце розпушиться, ця пряжа. Пропитка змиється з цього віскозного волокна. Чи, ну, якась тут синтетична ниточка присутня трішки. І буде готова робота. Я так і хотіла, щоб він був такий просто так прямо донизу розширений. Не розширений, а прямий. Щоб резиночка не стягувала. Ну, ця резиночка тут і не триматиме полотно однозначно. Як задумувала, так і вийде. Буде, в принципі, після прання все так, тільки трішки розрівняються оці тут, як такі вони випуклості, вони трішки розрівняються. Подобається колір, фасон. Я й хотіла таку ковтинку, ще раз повторюся, під шорти. Ось така готова моя робота. Що ж тепер зараз зробитиму? На роботі залишила коралову ковтинку, ту не брала. До чого мені приступити? Зараз, мабуть, бо хочу позакінчувати роботи, бо будуть же ж тиждень стартів, вступаю в 2СП, буде ще капсула на осінь і бебі-старти. То треба, щоб максимально я позакінчувала те, що в мене є, щоб почати нове, бо в голові вже цілий купа планів в'язальних, вже ті плани, що написала на СП.
ще й не приступала, а вже є нові-нові плани, бо скоро осінь і зима, потрібно приготуватися до нового сезону самій, зв'язати ще з доньці, внучці, подов'язувати мої покидьки, недов'язи, які в мене є, взагалі роботи купа. Головне витриматись, протриматися, щоб не почати ще того, чого запланувала. Так, ідемо пратися. Покажу вам обов'язково, як він виглядає після прання і як виглядає на мені. Сьогодні в нас ринок. Чоловік купив сальце підсмажене. Зараз потрібно його посолити, щоб було просолене. Що? Купив ще дві баночки такого акацієвого меду. Він такий смачний. Ну, можна наїстися. Оце в таких маленьких, говорю, так буде краще. Буде краще воно зберігатися. На місці навіть зручніше. До блинчиків, до млинців відкрив і приготував собі і все. Хочу вам, дівчатка, показати, ну я не знаю, це можливо з Полтавщини хто, бо цей магазин, в якому я купувала ці чаї, магазин Маркетопт, він з Кременчука, і там з'явилася така новинка, ну для мене можливо це новинка, можливо вони вже ви знаєте про ці чаї, отакий виробник. Чай зелений байховий з ароматом манго, чорний байховий з бергамотом і зелений з ароматом полуниці та ківі. Це ми купили раніше з чоловіком, а сьогодні заходили там, то трішки взяла нектаринів. 19,87, ціна 59,50, акція, знижка була, то взяла трішки. Син не їсть у мене, персики слабо, нектаринів зовсім, а вони такі спілі, гарні, ну, говорю, я куплю собі. Так, то взяла ще один чай, напередодні взяли, спробували, дуже гарний, він з цими, з ниточками, не просто з цим, а з такими ниточками. Ароматний, смачний, міцний. Дочиталася я, що виробник Кременчук, то я так думаю, це типу, як власна марка є в мережах магазинів Сільпо, АТБ, то звісно це за 32 гривні, 25 пакетиків з ниточкою, це дійсно гарна ціна. Що тут ще в нас? М'ясо. Купили, зараз буде шашличок на сковорідки, щось такої вечері, любимо просту їжу. Пожарю на сковорідки шашличок, сальце з м'ясцем, з цибулькою. Помідор, огірочок уже домашній, все, солодкий перчик і така в нас буде вечеря. Вечеря готова, сьогодні в нас шашличок з свининки. Ой, смачний пахне. Беремо м'ясо на ринку, на базарі, ну, з таких, як то кажуть, домашніх свиней. Пришмарена шкірочка, сальце таке натопилося. Ой, дівчатка, смачно. Нема нічого смачнішого, чим це така проста їжа. Тут картопелька в мене молода готується. І овочі з городу, і все, більш нічого і не потрібно. Діждали вже помідорів своїх, ну трішки порепались, бо то сонце, то дощі. Перець вже є, це помила тут нектаринчики. Тут трішки бананів будемо вечеряти скоро, хай. Овочі просохнуть. До шашличку я раніше не розуміла, як це зелень. А отак, смачнішого немає. До шашлику багато-багато овочів і багато-багато зелені. Зараз ще чоловік пішов, базилік нарве. І буде смакота. Ось такі наші. Будь-хто вечеряє всім смачного. А ми займаємось далі. Приготуванням їжі, повечеряю і піду в'язати. В'язанечко в цьому відео буде. Обход. Прання вивісила. Друге. Пішла по інше. Тепер іду забираю миску з помідорами і огірками. Наспіли. Позбирала. Тепер треба лад давати. Цьому році не консервувала, тільки маленькі, бо огірків купа з минулого року, ми ж усі думали, війна, заготовляли, то це в мене такий фронт роботи. Огірки, ну це такі, тут на салат більш не знаю, може баночку півтора літрову назбираю,
щоб замалосолити, щоб рожені 2 дні. Оце в мене вже свої помідори, сорт Ляна. Ще вон там така купа огірків козі. Перець в цьому році в мене гарний. Ось такий перчик 2 сортів. Це колобок. Красивого показати. Зараз покажу. Подарунок Молдови в мене такий красивезний в цьому році. Ось так, рядочок туди. А тут ближче, це у мене колобок. Колобок. Ось такий гігантський колобок. Це подобаються такі мені сорта. І білозірка ще в мене окремо. Білозірку я беру, щоб фарширувати. Потрібно зробити фаршированого перцю. Це все кузькі козі свекрушені. Небагато садила огірків і підсівала їх, ну все одно вистачить. Так, що тут у мене по помідорам? Вже зібрала, ну зібрала буреньки, бо дощі. І воно репаються вони. Ну тут ще є це на завтра. Це в мене тут Сашка і Ляна, здається. Перчик мій, красунчик. Аби не попеклося, бо зараз прохолодно. Капусти трішки синя. В цьому році експериментуємо з баклажанами, такі негодні посадили маленькі, ну, тут з ними діло буде. І ви знаєте, тут у мене немає для них жуків, жуки їх не їдять, мабуть, за того, що в нас все тут такі латочки усих, і тут немає картоплі, то жук не їсть ні помідорів, ні баклажан. І тут у мене те ще ранні, тут і далі морковка, буряк, і вздовж в мене деборау, штук, не знаю скільки, штук 40-50, мабуть, кущів. Теж насадили помідори, є ще, але, ну, були, то садили. Будемо їсти, можливо, будемо в'ялити, ну, не знаю, ціни такі на електроенергію. В'ялиться десь добу, олія дорога, не знаю, дівчатка, чи буду в'ялити, чи ні. Ще вам не скажу, що ти в мене оце тут виліз. Це тут сусідська клубника. Вже скосили її. А це мої володіння. Такі невеличка латочка, але тут роботи теж вистачає. Хочеться, щоб воно було в гарному стані. Це такі мої тут володіння. Фокус щось пропадає. На вулиці знову хмариться. Вночі був дощ. Зараз трішки розгодинилося, то тут назбирала собі фронт роботи і йду працювати. І через забор повилазили, треба зірвати гарненький такий молоденький. Ті, що підсіяли, є. Це що за бур'ян, борюся з ним, чи цвіте якимись квітками. Квітнуть, ну знаєте, як не потрібно, так є, як немає. Так немає. Ай, начіплялися ще. Будуть огірочки. Беру самозапильні гібриди, щоб та з кожної квіточки було по огірочку. Що тут, сливи є, сусідські є. Значить, і в нас там трішки буде на тій фазанді, що ми раніше садили город. Хочу закрити варення з какао. З маслом, ну, типа нутелла. Типу нутелла з какао, то смачні. Хай спінуть, будемо консервувати. Трапився мені по дорозі цикорій, чи Петрові батоги в нас бабуся називала. Така трава, говорять, їхні коріння, ну, заварюють як каву цей цикорій. Його раніше скільки було по полях, ну, зараз я по полях не хожу, не скажу, чи є. Ну, тут трапився на очі. Вечір, з домашніми справами споралася. Помідори
стоять, спінуть. Не вибирала ще, бо бураньки нехай дійдуть. Зробила з бураньких зрепаних салат з майонезом і з чесничком. Огірки засолила, хай бродять 2 дні. А сама до в'язання. І що ви думаєте, понапочинала цих квадратів, що вступила в процес ВСП? Треба в'язати процеси, а я не можу випустити з рук. Оцей бабусин шестикутник мене не відпускає. Це ковиряла його вчора ввечері і сьогодні. Сьогодні вже в мене неділя. Треба вже приступати. Вчора вийшло відео вступу осінню капсулу, а я ще в'яжу це. Зараз, мабуть, буду відкладати цю справу, бо за тиждень потрібно звітувати, а я в'яжу те, що може почекати. Хоча це я так, цей процес я в'яжу, як в мене небагато часу на в'язання. Я швиденько сіла, півгодинки, як у мене є, поковиряла рядочок, який зв'язала. Оце в мене такий мій такий походний процес, на який не треба рахувати швиденько. Скільки прив'язала стовпчиків, скільки й мої. На цьому буду прощатися з вами в сьогоднішньому моєму влозі. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за підтримку, за коментарі. Це дуже важливо і цінно для мене. До побачення, дівчатка. З вами була Валентина.